Володимир Зеленський на запрошення Віктора Орбана прибув на саміт Європейської політичної спільноти у Будапешт. Це перший візит президента України до Угорщини від початку Великої війни. Цей саміт був заснований з ініціативи президента Франції Макрона у 2022 році у відповідь на повномасштабне вторгнення Росії в Україну. Лідери держав зберуться у Будапешті, тому що Угорщина нині головує у Раді Євросоюзу. Це вже п'ятий саміт в цьому форматі. Перший був в Чехії, другий в Молдові, потім в Іспанії, Великобританії, тепер Угорщина. Я дякую за запрошення, і ми будемо обговорювати безпекові виклики в Європі, а також нові можливості для всіх партнерів. Буде ряд зустрічей, ряд домовленостей з європейськими лідерами. Ну і як нині повідомляють у Офісі Президента, на порядку денному саміті участь у саміті Європейського політичного співтовариства, обговорення безпекових викликів у Європі та нових можливостей для партнерів. За інформацією ЗМІ, європейські лідери також планують обговорити результати президентських виборів у Сполучених Штатах Америки і подальшу співпрацю із Вашингтоном. Очікується, що Зеленський проведе зустріч з прем'єр-міністром Угорщини Орбаном, а також з президентом Європейської ради Шарлем Мішелем. У Німеччині розпалася правляча коаліція. Канцлер Олаф Шольц повідомив про звільнення міністра фінансів Німеччини Крістіана Ліндера. І, зокрема, повідомив той йому відповідь, що буде відкликати з уряду усіх своїх міністрів-однопартійців. Шольц заявив, що у січні винесе питання про довіру уряду на голосування парламенту. Якщо більшість парламентаріїв не висловлять йому довіри, то у березні, ймовірно, можуть відбутися дострокові вибори. Звільнення міністра фінансів Німеччини відбулося серед інших причин і через питання підтримки України також. Як зазначав Ліндер, пропонував він канцлеру Шольцу обрати щось одне, або підтримку України, або ж соціальну підтримку Німеччини. Але Шольц відповів йому, що він у даному випадку не може обирати щось одне. Це запропоноване або-або є отрутою. Або безпека, або згуртованість. Або підтримуйте Україну, або інвестуйте в майбутнє Німеччини. Це зерно на млин ворогів нашої демократії. Але перш за все, це або-або абсолютно не потрібне, бо Німеччина – економічно сильна країна. Такий йогоїзм незбагненний. Занадто часто федеральний міністр Ліндер блокував закони, занадто часто він використовував недалеку партійну політичну тактику. Він надто часто обманював мою довіру. Підстав для подальшої співпраці немає. Авторка скандального відео із Київського вокзалу, яка вихваляла російські атаки по Україні, отримала підозру у виправдовуванні збройної агресії РФ. Про це повідомили у Службі безпеки України. У своєму відео, знятому ще під час повітряної тривоги 7 жовтня, фігурантка заявила, що обстрілюючи мирні міста України, росіяни дають начебто відпір українцям. Крім того, вона глузувала над громадянами нашої держави, які спускалися до укриття. Співробітники СБУ та Нацполіції викрили її по гарячих слідах одразу після публікації відео. Зараз, після проведення незалежних експертиз, які підтвердили склад злочину у висловлюваннях фігурантки, слідчі СБУ повідомили їй про підозру. За матеріалами справи, це провокативне відео опублікувала 23-річна мешканка Макіївки Донецької області, яка кілька місяців тому приїхала до Києва. Свій акаунт у Тіктоку вона використовувала для героїзації окупантів, у тому числі бойовиків російської приватної військової компанії «Вагнер». Також зловмисниця публічно заперечувала воєнні злочини рашистів під час тимчасової окупації Київської області. Відео фігурантки вмить підхопили російські пропагандисти для подальшого розгону через кремлівські медіа. При обшуках у затриманої вилучено мобільний телефон із доказами її підривної діяльності на користь РФ. І тепер зловмисниці загрожує до 8 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Ну і давайте пригадаємо, як фанатка
Вагнера і так званої ДНР вихваляла Росія. Коротше, хлопці, я зараз на вокзалі. Тут, якщо коротко, росіяни дають відсіч українцям, їм важко. І все, подивіться, як побігли. Щирі українці, ми під бомбами. Ось і все, до побачення. До свидання. Одна людина загинула, і ще одна отримала поранення через обстріл Ямполя на Сумщині. Окупанти вдарили по цивільній інфраструктурі Шосткинського району двома кабами. Внаслідок атаки пошкоджено багатоповерховий будинок, залізничну інфраструктуру та знищено автозаправну станцію. 33-річна працівниця АЗС загинула. Її тіло з-під завалів вночі витягли рятувальники. Також поранена 53-річна працівниця Укрзалізниці. Її передали медикам. Про це повідомили у ДСНС. У Києві через атаку шахедів повітряна тривога тривала 8 годин. Збили близько 30 дронів, повідомляють повітряні сили. Через падіння уламків збитих цілей горіли гаражі, СТО, багатоповерхівка, бізнес-центр і медзаклад. Постраждало двоє людей. Про це повідомив начальник КМВА Сергій Попко. Уламки шахедів впали у 6 районах столиці. У Солом'янському загорілося на території медичного центру. Одна людина постраждала. Під час обстеження локації поліцейські знайшли двигун та частини ворожого безпілотника. Внаслідок російської атаки у Голосіївському районі зафіксовано пошкодження квартири в житловому будинку. Вибуховою хвилею пошкоджені також вікна. Одна людина звернулася про медичну допомогу. В Оболонському загоряння зафіксували на покрівлі бізнес-центру. Загорівся житловий будинок і у Подільському районі, а близько 5-ї ранку через падіння уламків ворожого безпілотника – горіли верхні поверхи багатоповерхівки у Печерському районі. Мешканців евакуйовували. Постраждалих немає. У Дарницькому районі міста зафіксували падіння уламків на відкриту місцевість і також на житловий будинок. Як повідомили у ДСНС, усі пожежі вже ліквідували. Ворог атакував ударними безпілотниками і Одесу. Через падіння уламків пошкоджено фасад і скління 11-поверхового житлового будинку, 14 припаркованих автомобілів та газопровід у Хаджибейському районі міста. Про це повідомив голова Одеської обласної військової адміністрації Олег Кіпер. Також пошкоджено скління двох поруч розташованих п'ятиповерхівок. Постраждав 30-річний чоловік, який отримав легкі тілесні ушкодження. Лікарі надали йому допомогу на місці. Також через стрес декілька мешканців потребували підтримки психологів. На місці події правоохоронці зафіксували наслідки чергового злочину росіян проти цивільного населення Одещини. Прокуратура розпочала розслідування за фактом порушення законів та звичаїв війни. Ну і сьогодні вночі силами ППО знищено 74 ворожі дрони, повідомили у повітряних силах. Ще 25 безпілотників локаційно втрачено у різних регіонах України. Всього ж окупанти випустили по нашій державі 106 ударних безпілотників типу «Шахет», а також безпілотники невстановленого типу. Випускали все із різних напрямків. «Шахеди» збивали в Одеській, Миколаївській, Херсонській, Київській, Сумській, Полтавській, Харківській, Кіровоградській, Житомирській, Черкаській та Чернігівській областях. Найближчими днями Дональд Трамп може назвати імена кількох ключових фігур своєї майбутньої адміністрації, повідомляє CNN. Трамп підготував низку указів, політичних документів та поправок до нормативних актів, які будуть ухвалені в перший день його вступу на посаду президента, повідомляють джерела CNN. Я ж нагадаю, що на посаду президента він вступить 20 січня. Саме 20 січня буде інавгурація. Крім того, ЗМІ додають, що
В середу ввечері резиденція Трампа у Палм-Біч була переповнена потенційними членами майбутньої адміністрації політика. Багато хто з присутніх був на переможних вечірках новообраного президента у вівторок ввечері і відклав свої рейси або скоригував графіки поїздок, щоб залишитися в цьому районі. За інформацією телеканалу, наразі всередині оточення республіканця також йде боротьба у рейтингу лояльних прибічників, котрі намагаються заробити для себе додаткові бали. За словами джерел CNN, Трамп може оголосити про своє рішення щодо деяких ключових посад протягом кількох днів. Ну і вже відомі імена наймовірніших кандидатур на посаду Держсекретаря Сполучених Штатів Америки. Про це пише видання «Політико». І, як зазначають, радники Трампа перебувають у Вест-Палм-Біч, штаті Флорида, і поспіхом нині узгоджують плани перехідного періоду. Зокрема, і узгоджують кандидатури людей на різні посади і політику, яку буде формувати нова адміністрація Трампа. Після перемоги на виборах радники Трампа чітко дали зрозуміти, що його головні пріоритети на початку президентства включають укази про безпеку кордонів і буріння нафтових свердловин, а також інші заходи, спрямовані на просування енергетичної незалежності. Оскільки Конгрес потенційно перебуває під повним контролем республіканців, команда Трампа натхненна просувати аспекти його програми «Америка понад усе», як тільки він знову вступить на свою посаду. Але до того, як будуть здійснені будь-які дії, Трамп і його радники з питань перехідного періоду починають процес перевірки кандидатів на посади в уряді і в адміністрації в цілому. Боротьба за найвищі посади, яка почалася задовго до оголошення результатів виборів, серйозно посилилася, вказують у «Політико». З'являються спекуляції щодо перспектив отримання високих посад. Під час обіду з консервативними членами Конгресу кілька тижнів тому Роберт О'Брайен, колишній радник Трампа з питань національної безпеки, сказав, що сенатори Марко Рубіо і Біл Хагерті, а також колишній ВО директора національної розвідки Рік Гренел, є кандидатами на посаду державного секретаря. А сенатор Том Коттон, республіканець із штату Арканзас, може стати міністром оборони. Зокрема, Гренел з'явився разом із Трампом на зустрічі з президентом України Володимиром Зеленським у вересні. Водночас сам Дональд Трамп у вівторок підкреслював невизначеність щодо того, як швидко його команда перейде до перехідного режиму в разі його перемоги. Серед тих, чиї ідеї про політику можуть відігравати впливову роль у наступній адміністрації, також є колишній ведучий Fox News Такер Карлсон і генеральний директор Тесла і мільярдер, всім відомий, Ілон Маск. Обидва активно підтримували Трампа під час передвиборчої кампанії, а той, у свою чергу, натякав, що віддячить їм посадами після повернення до Білого дому. Трамп поспілкувався із президентом Південної Кореї про війська КНДР в Росії. Про це заявив перший заступник радника президента Південної Кореї з національної безпеки Кім Тэ Хьо. Під час розмови Юн Сок Йоль, президент Південної Кореї, привітав Трампа з переконливою перемогою на президентських виборах. І вони також обговорили зв'язки між країнами в галузі безпеки, економіки і глобальних питань. За словами південнокорейського посадовця, під час розмови також торкнулися і ситуації в Північній Кореї, включаючи нещодавні ядерні розробки, запуски ракет і розгортання військ на території Росії. Крім того, сторони висловили стурбованість питаннями безпеки і терміновістю ситуації в Україні. Як зазначають ЗМІ, під час розмови Трамп акцентував, що Сполучені Штати Америки прагнуть співпрацювати з Південною Кореєю в суднобудівній промисловості, зокрема у морському кораблебудуванні, експорті, ремонті та технічному обслуговуванні. В офісі лідера Південної Кореї зазначили, що вони також домовилися провести особисту зустріч вже найближчим часом. Цитую. Вони поділилися думкою, що їм необхідно обговорити всі ці питання особисто і домовилися зустрітися якомога раніше, коли зможуть призначити дату та місце, сказав заступник радника Юна із Нацбезпеки.
Президент України Зеленський повідомив також, що провів чудову телефонну розмову із Дональдом Трампом. Ми домовилися підтримувати тісний діалог і розвивати нашу співпрацю. Сильне і непохитне лідерство Сполучених Штатів Америки є життєво важливим для світу і для справедливого миру, написав Зеленський. Напередодні лідер країни привітав Дональда Трампа із перемогою на виборах президента США і висловив сподівання, що під керівництвом Трампа Сполучені Штати продовжать подальшу потужну двопартійну підтримку України. Крім того, Зеленський наголосив, що цінує відданість президента Трампа підходу «мир через силу» у глобальних справах. Це саме той принцип, який практично може наблизити справедливий мир в Україні, додав Зеленський. Ну і з перемогою Трампа також привітала його конкурентка Камала Гарріс. Джо Байден зателефонував переможцю і запросив до Білого Дому обговорити передачу повноважень. Трамп вже готується до того, щоб очолити країну. Представник Гарріс додав, що в телефонній розмові з республіканцем обговорювалась важливість мирної передачі влади і президентства для всіх американців. Згодом віцепрезидентка Гарріс звернулася і до своїх прихильників. Каже, розуміє емоції всіх, хто її підтримував, але хоче завершити протистояння із новообраним президентом. Але при цьому демократка пообіцяла продовжити боротьбу за права жінок і проти насильства із застосуванням вогнепальної зброї. Також Камала Гарріс пообіцяла продовжити боротьбу, ймовірно, натякаючи на подальшу участь у політиці. Я ніколи не відмовлюся від боротьби за майбутнє, де американці зможуть реалізовувати свої мрії, амбіції та прагнення. Де жінки Америки мають свободу приймати рішення щодо власного тіла. Нині не час опускати руки. Зараз час засукати рукави. Зараз час організуватися, мобілізуватися та залишатися залученими до свободи, справедливості та майбутнього, яке ми можемо побудувати разом. Дональд Трамп прийняв запрошення Байдена зустрітися у Білому домі. Дата зустрічі ще не оголошена, але Стівен Чунг, директор з комунікації Трампа, сказав, що вона відбудеться найближчим часом. Чунг додав, що Трамп дуже цінує вітальний дзвінок Байдена в середу. Нині команда новообраного президента-республіканця обговорює, коли він може поїхати до Вашингтона. Про це повідомило агентство CNN із посиланням на поінформованого співрозмовника. І от за його словами, зустріч може відбутися наступного тижня, перед тим, як Байден вирушить у тижневу закордонну поїздку. Зазначається, що 14 листопада чинний президент Сполучених Штатів Америки Джо Байден має вилетіти до Південної Америки, щоб відвідати Перу та Бразилію. А під час цієї поїздки Байден також візьме участь у самітах із лідерами країн Азійсько-Тихоокеанського регіону і також у зустрічі G20. Росія, Китай та Іран намагались втрутитись у вибори президента США, повідомляє про це Центр стратегічних комунікацій та інформаційної безпеки. Згідно з висновками Офісу директора національної розвідки Сполучених Штатів, кожна з цих держав дотримувалась власної стратегії, але усі вони активно використовували штучний інтелект для створення дезінформаційного контенту. Наймасштабнішу дезінформаційну кампанію розгорнула Росія, залучивши американських блогерів, громадських діячів і навіть медіакампанію. Російські пропагандисти впливали фактично на вибори ще з 2022 року. Інформаційні операції з дискредитації президента Джо Байдена і Демократичної партії були постійною складовою зусиль Москви із дискредитації підтримки України. Росія агресивно діяла на підтримку одного з кандидатів Дональда Трампа і докладала значних зусиль для дискредитації опонентів, зокрема Камали Гарріс. Усі суб'єкти втручання активно використовували можливості генеративного штучного інтелекту для створення дезінформаційного контенту, а також застосовувалися різні способи приховування справжнього походження цього матеріалу, який поширювався через реальних осіб. Неавтентичні акаунти у соціальних мережах, також фейкові веб-сторінки тощо. Попри закінчення голосування, загроза з боку зовнішніх суб'єктів впливу зберігається.
Китай, Іран, а особливо Росія можуть використати перемогу Дональда Трампа для провокування розбрату в американському суспільстві, протестних та насильницьких акцій і політичної кризи. Період підвищеного ризику триватиме до дня інавгурації президента США 20 січня 2025 року, попереджають про це у центрі. Чинний президент Сполучених Штатів Америки Джо Байден прокоментував поразку віцепрезидентки Камали Гарріс на президентських виборах, вказавши, що вона вступила у перегони за надзвичайних обставин. Америка побачила Камалу Гарріс, яку я знаю і якою глибоко захоплююся, каже Байден. За надзвичайних обставин вона взяла на себе відповідальність і очолила історичну кампанію, яка втілила те, що, можливо, якщо керуватися сильними моральними принципами і чіткими баченнями нації для всіх американців. За словами Байдена, його рішення щодо Гарріс на посаду віцепрезидентки, яке він ухвалив, коли став кандидатом на посаду президента ще в 2020 році, було найпершим і найкращим. Справжні плани президентів навряд чи анонсуються в газетах, а російських вкидів там дуже багато. Так, в Офісі президента відреагували на так званий мирний план Трампа, яке оприлюднило видання The Wall Street Journal із посиланням на джерела. За даними газети, він, ймовірно, включає вимогу відмовитися від вступу до НАТО на 20 років та замороження лінії фронту без повернення територій. Водночас прес-секретар Путіна Пісков заявив, що у статті представлено не план Трампа, а план Wall Street Journal, а сам матеріал має, цитую, абстрактний характер. Отже, про що йдеться у статті? Радники Трампа із зовнішньої політики пропонують начебто йому різні рішення щодо України. Але всі вони пов'язані з різким відходом від концепції підтримки «скільки потрібно» та дозволу Києву диктувати, коли ж розпочинати мирні переговори. Трамп ще не затвердив конкретний мирний план, і різні фракції боротимуться за вплив на його зовнішню політику, але сам обраний президент прагне якнайшвидше закінчити війну, навіть якщо це означає примус Києва до значних поступок, йдеться у виданні. За однією з ідей, Київ начебто має обіцяти не вступати до НАТО протягом 20 років. В обмін на це Сполучені Штати Америки продовжать постачати Україні зброю. Також після заморозки по лінії фронту пропонується встановити між військами України та РФ так звану демілітаризовану зону завдовжки у майже 1300 кілометрів. Хто її контролюватиме, поки не зрозуміло, обговорюються варіанти запровадження миротворчих сил без участі військ США та будь-яких фінансових ними структур, включаючи ООН. Ну і видання нагадує, що ідею демілітаризованої зони раніше відстоював майбутній віцепрезидент Трампа Джей Ді Венс. При цьому основний тягар військового постачання Києва має перейти саме на Європу. Ну а тим часом The Guardian пише, що Кремль висуне свої вимоги у разі посередництва Трампа у переговорах щодо України. На думку видання, серед вимог можуть бути це передача Запорізької, Херсонської, Донецької та Луганської областей під контроль Росії, створення буферної зони, репарації за начебто шкоду Донбасу і нейтральний статус України. The Guardian нагадує, що помічники Трампа раніше вже малювали можливу так звану мирну угоду, і вона включає передачу східних регіонів України Росії із заморожуванням існуючої лінії фронту, ну і також Криму, захопленого ще в 2014 році. Але знову ж таки звертаємо на слова, які пролунали від радника з комунікацій з Офісу президента про те, що всі ці мирні плани, всі ці мирні матеріали, вони навряд чи будуть публікуватися ось так відкрито у якихось ЗМІ, і ймовірно, що можуть бути тут і російські вкиди, бо ось ці плани, які пропонуються, про які пишуть, вони насправді дуже вигідні Росії і аж ніяк не вигідні Україні. Я закінчу війну в Україні за 24 години одним телефонним дзвінком. Саме так говорив Дональд Трамп напередодні виборів президента у Сполучених Штатах Америки. І кого ж він мав на увазі? Він говорив, що зателефонує лише двом лідерам – це президенту України Зеленському і так званому президенту Путіну. І начебто буде схиляти їх домовлятися і підписувати якусь
угоду. Принаймні, такі заяви ми чули неодноразово від кандидата в президенти від республіканської партії, тепер вже президентом, хоча офіційних результатів виборів ще немає. Але все ж таки зрозуміло, що Трамп взяв більшість, очевидно, що він і переміг. Отже, Трамп може зателефонувати Путіну, щоб швидко укласти угоду щодо припинення війни в Україні. Заявив про це колишній спецпредставник США з питань України Курт Волкер. І він сказав, що після перемоги на президентських виборах Дональд Трамп намагатиметься встановити зв'язок із російським диктатором Путіним. Чому я взагалі про це почала говорити? Бо, як ми знаємо, телефонна розмова із Зеленським вже у Дональда Трампа відбулася. Про це повідомив наш очільник, зокрема, особисто на своїх сторінках офіційних. Тобто, очевидно, що може бути скоро і телефонна зустріч із цим кремлівським диктатором. Однак під час переговорів диктатор, ймовірно, висуне низку своїх вимог. Про це також сказав Волкер в інтерв'ю за Київ Індепендент. І американський дипломат зазначив, що телефонна розмова Трампа і Путіна започаткує дискусію про те, як насправді завершити війну. Цитую. Я думаю, він подзвонить Путіну якнайшвидше і скаже йому, що потрібно зупинити війну, що бойові дії мають припинитися і що має бути мир. І це започаткує дискусію про те, як це насправді відбудеться. І я чекаю, що Путін матиме свої вимоги до Трампа, заявив Волкер. І також він наголосив, що Дональд Трамп навряд чи погодиться йти на поступки Російської Федерації. У той же час укладання угоди для нового президента США не буде простим, адже йому доведеться зіткнутися з хитрим і підступним політиком в особі Путіна. Цитую, я думаю, що Путін найхитріший і підступний противник, якого ви тільки можете собі уявити, тому що у нього немає проблем з брехнею, обманом, шахрайством, нападами і вбивствами. З усім, що ви можете собі уявити. Інтерес Путіна – не угода. Інтерес Путіна – захопити. Він хоче захопити всю Україну, зазначив Волкер. Дуже добре, що американські дипломати це розуміють і що вони це транслюють не лише для нас, українців, але й там, на Заході. І є сподівання на те, що їх все ж таки почують і будуть діяти так, як потрібно, а не йти справді на поступки Росії. Також Волкер додав, що якщо Трамп і справді захоче зупинити війну, йому доведеться переконати Путіна, що його загарбницькі бажання завдадуть шкоди і коштуватимуть Росії надто дорого. Тому під час такої дискусії від нового президента Сполучених Штатів Америки буде потрібно прикласти набагато більше зусиль. Я чомусь впевнена в тому, що у Трампа можуть бути, зокрема, ось ці зусилля, і він знає, як діяти з Путіним. Щоправда, не впевнена в тому, що не доведеться і нам йти на якісь поступки, бо, очевидно, Трамп, можливо, візьме, знаєте, таку позицію, щоб не займати нічию сторону, ну, щоб і Росія йшла на якісь поступки, і Україна. Але ж насправді, як діяти буде Дональд Трамп, ніхто не знає, і ніхто сьогодні про це не може сказати. Про це навіть заявив Дональд Туск, і він зазначив, польський прем'єр, що безумовно можна очікувати динамічного президентства і бути готовим до змін в порівнянні з політикою Джо Байдена. Але, цитую, що це означає також для нас у ключовій справі безпеки, тобто у питанні Україна-Росія війна, чи означає це зміна фронту у Вашингтоні, я не знаю. Сьогодні у світі немає нікого, хто б точно відповів на це питання. Останні місяці ми чули мінливі думки та пропозиції щодо різних питань, сказав Дональд Туск. Ну і він додав, що з Трампом у нього за його минулої каденції склалися добрі взаємини, проте республіканець дотримується певного роду непередбачуваності, яка може застати зненацька опонентів і іноді навіть союзників. Зустрітися Туск із Трампом планує, за його словами, вже в недалекому майбутньому, але, що цікаво, також пам'ятаємо, що Борис Джонсон також має хороші взаємини із Трампом, і він навіть до нього
приїздив поспілкуватися, і там потім з'явилася також в мережі, начебто там мирний план, але вже від Джонсона після цієї поїздки і зустрічі з Трампом. То знаєте, тих політиків, тих партнерів, які підтримують Україну, їх набагато більше, ніж тих, хто готові там схиляти нас до капітуляції, до якихось поступок. Тому ось тут важливо, щоб і вони доклали максимум зусиль, щоб Трамп все ж таки зрозумів, що має бути справедливий мир, і цей мир має бути саме таким, як ми прописали у нашій формулі цього ж миру. Напередодні я спілкувалася із колишнім міністром закордонних справ, із Володимиром Гриськом у нашому ефірі на 24-му каналі. Ви можете знайти, зокрема, цю розмову на Ютубі. Так от, він дуже сказав також багато цікавих речей, і, зокрема, про те, що для України, для НАТО і інших партнерів повернення Дональда Трампа не можна сказати провалом. Тому що от якби навпаки залишилася, наприклад, Камала Гарріс, хоча більшість так і очікували, що буде вона і що будуть діяти далі демократи, то, в принципі, як вони працюють, ми вже з вами розуміємо і знаємо. А тут, і справді, від Дональда Трампа не зрозуміло, чого можна очікувати, але наші дипломати, наше посольство, впевнена, що й Офіс Президента, вони почали заздалегідь працювати з республіканцями, тому варто очікувати, можливо, навіть якихось хороших новин. Також Володимир Гриско сказав, що Трамп – це виклик Україні та Європі, але також і можливості. Тобто наші емоції потрібно трішки вгамувати, втамувати, і нам не потрібно зараз говорити, що все пропало, тому що, можливо, нам треба буде думати про нову стратегію з новою адміністрацією, як ми можемо вмонтувати нашу країну в стратегічні пріоритети Сполучених Штатів. Але, знову ж таки, багато є людей в оточенні Трампа, які розуміють, що насправді відбувається. І от Володимир Гриско, він зазначив, що Україні передусім треба думати над тим, що ми можемо запропонувати Трампу. Не загальні якісь тези, не якісь концепції, але дуже конкретні речі ми маємо запропонувати йому, тому що Дональд Трамп як бізнесмен, знаєте, йде туди, де йому є від цього вигода. І от я в нього запитала, а що ж ми можемо запропонувати, так? Ну от щоб Дональд Трамп і справді зрозумів, що з Україною співпрацювати йому дуже вигідно. А то він сказав, що із таких пропозицій це, наприклад, виробництво зброї для України і для Європи, бо Європу також треба озброювати, бо загроза Російська Федерація, вона залишається. І він сказав, це тема, яка може надати сотні мільярдів доларів для американської економіки. Повернутися також до теми ленд-лізу, що знову означатиме, що американська економіка почне працювати для того, щоб забезпечити Україну відповідною зброєю. Ну і повернутися до теми, про яку згадував колишній державний секретар США Майк Помпео, про те, що, і, до речі, в плані перемоги України це прописано, про те, що після завершення війни українські збройні сили можуть замінити частину американських військ в Європі, знову ж таки, зекономивши гроші Сполучених Штатів Америки. Ну і ще є цікава тема, вона прописана, знову ж таки, у плані перемоги від президента Зеленського. Це про наші корисні копалини, яких є на 3 мільярди доларів, як говорили, то над цим також потрібно працювати. Тема ядерної енергетики – це той напрям, який може дати мільярди і мільярди доларів економіці Америки, якщо вона буде працювати для потреби атомної енергетики України і так далі. Тобто, насправді, багато є можливостей, з якими нам потрібно зараз звертатися до республіканців, безпосередньо до нової адміністрації, майбутньої нової адміністрації, тому що до 20 січня президентом залишається демократ Джо Байден. І тому нам потрібно, знаєте, вибудувати ось таку чітку концепцію, взяти і написати чітко, що ми, які пропозиції у нас є, і передати їх туди Дональду Трампу. Сподіваємося, що це і справді може бути такий практичний і дієвий діалог. Але от що цікаво, що на Росії також ж тепер думають, а що ж робити їм. Тому що
Якось вони від початку розраховували, що Трамп їм буде насправді дуже вигідним, бо він має хороші відносини з Путіним, і там інколи в чомусь дещо йому допомагав. Була ж інформація, що вони там декілька разів навіть зідзвонювалися під час повномасштабної агресії Росії проти України. Але ось тут раптом після того, як Трамп і справді набрав більшість, на російському зомбоящику і навіть в деякі офіційні особи Кремля, вони заявили, що їм потрібно готуватися. До прикладу, Карен Шахназаров, такий російський кінорежисер, він занепокоєний заявою Трампа про Україну. І рішеннями, які може ухвалити Трамп, йому не дуже подобається, і він вирішив про це поговорити на ефірі у Соловйова. І тепер Соловйов і Шахназаров разом задумуються, чи вигідна їм заморозка війни. Шахназаров наголошує, що у разі відповідних пропозицій влада Росії буде у складній ситуації. Ну, тобто він натякає на те, що заморозка торкнеться і втрати контролю над частиною Курської області. Бо ж якщо по лінії фронту, а фронт зараз проходить і по території Росії, то тут може бути навіть невигідно для РФ. Послухайте. Я думаю, нам потрібно ще дивитися головне. Ось його заява щодо України. Він їх зробив багато. Мабуть, він буде щось робити. Ось яким чином ми повинні бути готові до якого розвитку подій. Як я розумію, те, що я чув, те, що проговорював віцепрезидент, йдеться про заморожування на лінії вогню, нейтральний статус України, про це Венц говорив, я в усякому разі чув. Це не зовсім той сценарій, який для нас актуальний. Ось це може бути ситуація, до якої, мабуть, зараз якимось чином треба готуватися. Я просто думаю, ну ось добре, Трамп зробить пропозицію. Взяти і заморозити, а нам навіщо? Я говорив, що у нас стає. Так, я до чого? Ми ж говоримо взагалі не про Україну. У нас же спочатку посил був від 21 грудня року про загальну систему. Тому якщо Трамп хоче з нами розмовляти, то ми ж відразу говорили. Говорити треба про ті вимоги, які висунула Росія про безпеку. Рівну безпеку всіх від грудня 21 року. А всередині цієї домовленості можна вже обговорювати. Тобто, ми змушені були вжити активних дій, як відповідь на тижневий обстріл Донецька і Луганська. Так ми виконуємо. Все ж таки, бачите, Соловйов налаштований на те, щоб Трамп прийняв умови Путіна, щоб Путін ставив ультиматуми. В принципі, вони це вже роблять, тому що в МЗС РФ заявили офіційно, що вони готові співпрацювати з Вашингтоном і з новою адміністрацією, але при цьому вони будуть ставити свої інтереси поверх всіх інших і, звісно, хочуть досягти там якихось цілей у війні проти України. Які саме цілі конкретно ніхто, звісно, не написав, а як ми знаємо, вони дуже часто люблять їх змінювати, бо там від початку у них демілітаризація, денацифікація, потім у них багато всього іншого також з'являлося. Але Z-пропаганда і справді почала дуже сумніватися в тому, що обрання Трампа є вигідним для Росії. Радість з приводу програшу кандидатки від демократів Камали Гарріс змінилася на нові побоювання. Отже, російська пропаганда, яка ще до виборів однозначно підтримувала Дональда Трампа і переконувала своє населення в його користі для Росії, після того, як вже все ж таки обрали Трампа, вони знайшли багато мінусів у такому непередбачуваному поверненні республіканця до Білого Дому. Хоча частина російських спікерів не приховувала спочатку свого тріумфу, зранку, як тільки почали з'являтися перші результати, то, до прикладу, прес-аташе і секретарка МЗС РФ Захарова, вона навіть вітала обрання Трампа в прямому ефірі. Вона сказала, хороші новини приходять нам вранці, про це в ефірі «Росія-24» пролунали ось ці заяви. А от інший Z-експерт заявив, що інсинуації з приводу російського сліду в цих виборах, вони провалилися, і що взагалі про це дуже смішно говорити. Але от потім буквально зранку ось такі заяви пролунали, а вже вдень на першому каналі Росії, на той же «Росія-24», почали нагадувати, що нічого хорошого для Росії колишній, попередній термін Трампа, він не приніс.
Цитую, цинізм у політиці США лише зростатиме, зазначив депутат Держдуми Новіков в програмі «Время покаже». А інші експерти дуже тривожно заговорили про можливу ескалацію війни в Україні після приходу до влади Трампа, бо, кажуть, Трамп дуже емоційний, дуже непередбачуваний, і вони навіть показали кадри вересневої зустрічі Зеленського Трампа і почали обговорювати, що по їхнім обличчям видно, що та зустріч пройшла дуже хорошою, і, ймовірно, Трамп дасть тепер дуже багато зброї Україні. Але от послухайте, що ще говорили на телеканалі НТВ. Трамп, звичайно, не мій президент. Ні, мій президент. Андрію Вадимовичу, давайте я ще раз кажу, що ви можете робити будь-які прогнози. А я не роблю прогнози. Я сьогодні зранку говорив з Трампом. Гаррі. Ні, не з ним, а з одним з людей, який, судячи з усього, буде однією з ключових людей у зовнішньополітичному блоці Трампа. Отже, хто ж це такий? Розкажіть мені, з ким ми вам віримо. Віктор знає, а я не буду. Добре, Віктор знає, але я не знаю, мені теж цікаво. Особа, яка може обіймати посаду державного секретаря. Ситуація дуже проста. Я просто запитав. Андрюха, я дуже рад, що ти подзвонив. Зараз я дам вам деяку інформацію. Я запитав про Україну. Ситуація так, схожа на цю. Що було сказано? Що, по-перше, позиція Трампа про те, що Росія вчинила агресію проти України, залишається і її поділяють майже всі республіканці. Перше. По-друге, Трамп ні про що не проситиме Путіна. Путіна ні о чому. Він буде требувати. Він вимагатиме припинення війни, а саме вимагатиме від Росії припинити війну. Якщо Росія на це не погодиться, у Трампа розв'яжуться руки надати Україні таку військову підтримку, яка змусить Росію. От так, от говорить цей Федоров, що заставлять вони Росію йти потім на умови України і там на те, що скаже Трамп, бо він дасть Україні багато зброї. Але, як завжди, цирк продовжується в ефірах російських телеканалів, бо цей же ж Федоров всім подзвонив вже в адміністрацію Трампа, якомусь там майбутньому держсекретарю, хоча поки що навіть ніхто не знає, хто ним буде, хоча сьогодні політика писали там декількох кандидатів, але цей Федоров уже всім зателефонував. І також же ж він постійно телефонує в офіс президента, каже, що особисто спілкується з Андрієм Єрмаком, але, звісно, що це все вигадки, видумки, але те, що він говорить про те, що Трамп їм не вигідний, це факт. Але ще один Z-експерт також висловився не на користь Кремля в ефірі. Я бачу дві ймовірності, обидві з яких не налаштовують на оптимізм. Перша полягає в тому, що пропозиції, які можуть надходити від Трампа щодо Росії, якісь компромісні варіанти, так звані угоди, які він любить, будуть різко і категорично неприйнятними для Росії. Це один з варіантів. Тобто вони можуть бути прийнятними для певної частини правої американської еліти, але водночас неприйнятними для Росії. Тобто він оголосить про цю угоду Трампу, щоб показати своє «дивіться, я можу». Вірно. І тоді, якщо Росія не прийме цю пропозицію, то у неї з'явиться формальний привід продовжувати підтримувати Україну далі, або якось домовлятися з європейцями про інші форми підтримки України, як вони будуть її реалізовувати на бюджетній основі. Взагалі, пропагандисти якось стурбовані, що от тепер вони не знатимуть, як же буде діяти Трамп, бо вони все ж таки, можливо, навіть більше розраховували на Камалу Гарріс, але демонстрували, що підтримують Трампа, тому що з Камалою Гарріс їм було все зрозуміло, і з політикою демократів також, так само, як і нам з вами. Але тепер, навіть коли вже офіційно, точніше, офіційно ще невідомо, але вже стало більш зрозуміло, що все ж таки Дональд Трамп буде президентом, пропагандисти почали боятися, що адміністрація Байдена ось в останні пару тижнів, поки вони ще при посадах, можуть надати Україні масштабну військову допомогу. Кажуть, вони можуть протягнути до січня план щодо надання нових траншів. Ну, до речі ж, про 6 мільярдів також є інформація, що передадуть нам, щоб встигнути. І кажуть на Росії, що можуть надати нам далекобійні авіабомби, далекобійні ракети або підвищити статус України щодо членства в НАТО. Як підвищити, не знаю, але, можливо, запросити Україну до НАТО. От такі були передбачення на телеканалі «Росія-1».
Ну, а потім також почали лунати тези, що ні Трамп, ні Харріс, вони не є друзями Росії. Депутати Держдуми, от там Ісаєв заявляв про це, і з ним погодився такий власний кореспондент ВГТРК в Сполучених Штатах Валентин Богданов. Ми вчора вам показували, як він включався в ефір до Скабєєва і ще й притягнув якогось американця. Так от він говорить, що ми не маємо жодних ілюзій щодо того, якою буде політика у Сполучених Штатах. І, зокрема, під час минулого президентства Дональда були і санкції, були і джавеліни, і було багато чого іншого. РФ-пропаганду турбують також і можливі заворушення у США, принаймні вони на це сподіваються і будуть зараз робити все можливе для того, щоб якось розколоти їхнє суспільство, хоча, знову ж таки, мені здається, це нереально, але от у Центрі стратегічних комунікацій також попереджають про це. І на Russia Today, на RT заявляють, що американські медіа зараз перебувають в паніці через перемогу Трампа і будуть тепер звинувачувати його, там, цитую, фашизмі та екстремізмі. Хоча таких звинувачень я не бачила, але російська пропаганда за допомогою діпфейків може це створити, бо вони вже, можливо, бачили в мережі, створили діпфейк, як в українській церкві там говорять, що там Трамп, він дуже погана людина, але це, знову ж таки, це неправда, це було створено за допомогою штучного інтелекту, і такого в нас в Україні ніхто не говорив. А от на Первому каналі Росії показали тривожні кадри із начебто такими заворушеннями у США після минулих виборів і сказали про те, що це все може повторитися найближчим часом. Але це не повторилося під час самого голосування, тому велика ймовірність, що не повториться й зараз, тому що Камала Гарріс, демократка, Камала Гарріс, яка була конкуренткою Трампа, вона йому зателефонувала, і Байден йому зателефонував, і вони сказали, що домовилися про мирну передачу влади і передачу повноважень. Тому все те, що хотіла російська пропаганда втілити в життя, у них не вдалося. Але що цікаво, на тому ж телеканалі НТВ в тій же ж програмі інший російський пропагандист почав просувати тези, що все ж таки Росія, мабуть, готова йти на компроміс. За Байдена і за Камали компроміс неможливий. Вони це починали, вони дуже багато сказали, будь-який компроміс – це втрата. Тому він був неможливий. І з Трампом вузька така щілинка, вона відкривається. Зачекайте, я вже заплутався. Компроміс Трампа з іншого боку, ми чи що? Ну так, я мав на увазі про знаходження якогось компромісу, пошук рішення, яке влаштовувало всіх і закінчувало військові дії. Трамп заради цього прогне Європу? Тепер Європа – це дуже важливо. Не треба сприймати Європу виключно як якихось сателітів, які ось так все виконують. Терпили. Так заведено говорити в підворітті. Ні, значить, по-перше, у них достатньо як мінімум фінансових ресурсів. Щоб якийсь час ще накачувати Україну навіть без Сполучених Штатів. Так, на шкоду власним інтересам, але жирок ще є і їм ще вистачає. Ну, от про Європу і те, як вони будуть допомагати Україні без Сполучених Штатів Америки, ми поговоримо буквально за декілька секунд, а я повернуся до тези, що Росія все ж таки готова до компромісів, але, кажуть, має знайтися якийсь такий компроміс, який влаштує всі сторони. Так, але ж Росія, окрім капітуляції України, нічого не влаштовує, тому ось тут цікаво, на які ж такі компроміси вони можуть ще погодитися.